Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 2 грудня, вівторка. Сьогодні у випуску. Понад 200 адміністративних послуг відтепер можна отримати за однією адресою. 13 підйомників. Сумами прокотилася хвиля розкрадань ліфтів. Ручна робота для бійців на передовій. Сумчанки плетуть маскувальні сітки. Понад 200 адміністративних послуг відтепер можна отримати за однією адресою. Центр з їх надання знаходиться на першому поверсі будівлі виконавчого комітету Сумської міської ради по вулиці Горького, 21. Біганина по інстанціях у минулому. Зараз будь-яку послугу адміністративного характеру можна отримати за єдиною адресою. Це приміщення буде являтися самим основним приміщенням у місті по забезпеченню мешканців міста якісними послугами. Зняття та реєстрація місця проживання особи. Далі паспорт, якщо це зміна паспорта, зміна прізвища, видача перший раз паспорта 16 років. Світле просторе приміщення обладнане інформаційною дошкою, місцями для очікування і заповнення бланків. До послуг відвідувачів – три великі зали і кваліфіковані консультанти. Набратилася, одразу розказали, що куди, де заповнять зразки, куди обратитися. Перше враження було доволі таки гарне, приємне спілкування, добре відношення до людей. Поряд банкомати самообслуговування, жодних черг і натовпу завдяки надсучасному обладнанню. Мені такий термін хочеться зараз сказати, я буду його втілювати в життя разом з усіма працівниками, своїми заступниками, з усім колективом. Це електронна демократія. Сьогодні ви заходите і маєте можливість отримати електронну чергу. Центр кочував за різними адресами – з Троїцької на Горького, потім у приміщення 4-ї школи. Нині ж він займає половину першого поверху адмінбудівлі Сумської міської ради. Передбачає центр надання адміністративних послуг повну відкритість, і тому всі перегородки практично знищені. Сьогодні це просторі приміщення, які дають можливість працювати. Весь комплекс, який передбачений нормативними документами, він виконаний. Будівництво тривало 2 роки і коштувало міському бюджету 2,5 мільйони гривень. Багато хто з працівників місцевого самоврядування побували в різних містах, побачили, подивилися, перейняли досвід і втілили його в наш адміністративний центр для того, щоб отримати найсучасніший, найпередовіший технології, найсучасніший центр для наших сумчан. Подбали про людей з обмеженими можливостями та відвідувачів із дітьми. Є вільний доступ до Wi-Fi. У перспективі – розширення площі та відведення під надання адміністративних послуг усього першого поверху будівлі. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ. Порушеннями УКП «Суми житло», що мали місце за часів попереднього керівництва, займатиметься прокуратура. На останній апаратній нараді мер Сум повідомив, що направив туди відповідну заяву. Також під час засідання розглядалися питання відсутності патрулів ДАІ на небезпечних ділянках міських доріг, обороноздатності Сум і незаконної забудови. Міський голова вирішив притягнути до відповідальності осіб, що причетні до фінансових злочинів на підприємстві «Суми житло». Це звернення до заступника прокурора Сумської області, прокурора міста, старшого радника юстиції Гладкова Геннадія Івановича, стосовно дій, які здійснило підприємство «Суми житло», по тому акту перевірки фінінспекції. Всі факти тут викладені на 3 сторінках. Я думаю, що згідно цієї заяви про вчинене кримінальне правопорушення, вже повинні люди, які в цьому винні, відповісти перед законом. Державтоінспекція не чергує на ділянках, де є загроза виникнення аварійної ситуації. Натомість патрулі постійно знаходяться біля світлофора, режим якого нещодавно змінили. От ви сказали, що не вистачає людей в ГАІ. Ми встановили світлофорний об'єкт на вулиці 8 Марта, поміняли режим роботи світлофорного об'єкта. Ну, в частності, стрілка горіла поворот направо, зараз вона виключається при определенних режимах. От єдиний день за неділю не стояла машина ГАІ, коли, в принципі… Стояла? Все понятно, тут
Всім все понятно. Хлібне місце, обрали стрілку, люди їдуть, привикли, ГАІ стоїть. Сервісний центр міськводоканалу не скоро з'явиться у центрі міста. Фірма, з якою було укладено договір про оренду приміщення на Харківській 24, подає в суд на припинення його передачі комунальному підприємству. Міський голова закликає своїх підлеглих готуватися до судового процесу. Ну, ситуація понятна. Тут, я думаю, не треба нікому об'язати, просто треба боротися. Я розумію, що у нас в судах сьогодні мало шансів, тому що ми ж взятки не даємо. Тому шансів у нас мало побіждати в судах. Ну давайте в публічну плоскость переводіть і кажіть, коли буде засідання суду. Ну, будемо об'яснювати навіть і руководителям цих частних підприємств, які сьогодні хочуть, ну я назву таке непопулярне слово, «отжать» у міста підприємства. Далі низка розпоряджень, які стосуються обороноздатності міста та безпеки цивільного населення. По-перше, Олександр Лисенко доручив провести роботу із підприємствами, які не бажають відпускати своїх співробітників, учасників загонів самооборони, на тренування. По-друге, дав завдання відділу з надзвичайних ситуацій встановити у місті таблички зі схемою розміщення бомбосховищ. Ще одне розпорядження стосується укріплення блокпостів. Розпорядження стосовно будівництва укріплених блокпостів на в'їздах в місто Суми. Не кіосків, не просто обмеження руху транспорту і огляд транспорту, а вже укріплених блокпостів. І починаємо з перших двох – це Курський і Білопільський шлях. Також під час апаратної наради заслухали інформацію щодо нових випадків незаконного будівництва на газонах. Це перехрестя вулиць Іллінської та набережної річки Стрілка, а також вулиця Металургів. Очільник департаменту містобудування та земельних відносин пообіцяв терміново вжити заходів. Дмитро Сіманенко, Валерій Коваленко, АТВ. Сумами прокотилася хвиля крадіжок з ліфтових приміщень багатоповерхівок. Мисливці за кольоровим металом отримують за деталі гривні, а ламають на десятки тисяч. Директор Сумажитла Андрій Лагутін говорить, за 5 днів надійшло 8 повідомлень про розкрадання ліфтів. Проникновення відбувається методом взлому на вулиці Харківській 23, Харківській 23/1, на Коротченка, це кражі. 27 ноября Харківська 3, Курська 39, попытки були на Лужпи 20/1, на Курська 53, Курська 37, не вдалося предотвратить, так як сработала сигналізація на ОДС. Згодом надійшла інформація про ще 2 випадки, а станом на 2 грудня у місті зафіксовано вже 13 крадіжок підйомників. Обладнання це все віддасться кому-небудь за 3 копійки, а стоїть воно тисячі. Саме головне, що восстановлення цих потерь несуть з собою роботи капітального характеру, які производять городський бюджет. Комунальники і міліція просять городян бути пильними і звертати увагу на незнайомців, що заходять до під'їзду та підвалу. Адже крадуть навіть чавунні труби каналізації. Подібні крадіжки міліція фіксувала в минулому році. Проте зловмисник, який скоював ці крадіжки, був затриманий і поніс заслужене покарання. В цьому році міліція вживає ряд розшукових заходів. Я сподіваюся, наш зловмисник цьогорічний також понесе заслужене покарання. За даними фактами, відкрито кримінальне провадження, ведеться слідство. Ігор Стрільцов, Віталій Вірченко, АТВ. Міцний зв'язок. Поки чоловіки боронять країну на передовій, в тилу кипить робота. Вже 3 місяці, як сумські жінки, не покладаючи рук, в'яжуть бійцям маскувальні сітки, збирають теплий одяг та речі. У них тут своє укриття і свої барикади. От тільки небо над головою мирне. Щодня сюди приходять ті, хто не хоче стояти осторонь. Із зібраних власноруч речей плетуть маскувальні сітки в зону АТО. Діти, студенти, дорослі та пенсіонери. Робота є для всіх. Ми, як можемо, допомагаємо усім нашим воїнам і молитвами, і справами. І побачивши об'яву в інтернеті, я вирішила ще й таким чином допомогти, якщо є час. Часу не так багато, але 2-3 рази на тиждень, по 2-3 години я можу дозволити собі. Свої перші кроки починали на території Сумського артучилища. Там, в ангарі, жінки змайстрували не одну маскувальну сітку. Плести для солдатів почали одні з перших в Україні. За 2 місяці роботи змогли відкрити ще одне приміщення. Сітки в'яжемо, ми всі волонтери сітки в'яжемо.
как на арт-училище, так и на Супруна 15. А также кикимори, вяжем носки, потом это, собираем теплую одежду, ну, в общем, рукавицы вяжем, потом устилки делаем. Ну, и если, допустим, кто-то приносит кожух, допустим, он, ну, верх испортился, значит, у нас есть такие модистки, которые его облицовывают наново, дают ему новую жизнь. Все это нужно нашему, нашим ребятам там на фронте. Вони далеко не майстрині, але їх сітки виходять на диво міцні, бо ж переплетені молитвами та слізьми. Хочеться, щоб солдатики наші всі вернулися. Ребята, ну не пахло. Живейне ускорження. І ми оці сітки маскировочні робимо для того, щоб не бачив ворог наших хлопців. Наші діти, наші рідні захищають нас там своїм життям, то нам хоч трошечки краплину свого життя доповнити їм в допомогу, щоб і менше жертв було, і скоріше перемога була. Розмір однієї сітки 12 на 4 метри. Ось таким колективом її сплетуть за 3 дні. Ті, хто не мають змоги приходити в майстерні, беруть роботу додому, як мешканки села Терешківка. Часто сюди несуть і теплі речі. Цілий пакунок, це такі вони на роботі в'яжуть і приносять сюди. Ну, вони працюють, і тому в'яжуть і приносять додому. Менш ніж за місяць у цьому маленькому приміщенні змайстрували 7 сіток. 5 з них уже в зоні АТО. Волонтери кличуть сумчан на допомогу, бо чим більше людей долучиться до роботи, тим швидше бійці матимуть додатковий захист. І я звертаюся до всіх сумчан. Не будьте байдужі, не сидіть отам на диванах. Не гуляйте десь по вулиці і не робіть вигляд, що нічого в нашій державі нема. У нас іде війна, це страшне. Допомагайте, приносьте ось туди, де ми зібралися, речі. Ну що можна? Зв'яжіться з волонтерськими організаціями. Все, що ви принесете, що ви зробите, все буде на допомогу нашим солдатам і фронту. Для того, аби й далі плести сітки, потрібна матерія. З приходом зими бажано світла, а ще робочі руки і посильні грошові внески. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ. Самозахист без зброї, скорочено самбо. Відкрита першість області з нього днями відбулася у спорткомплексі «Динамо». В гості до сумчан завітали спортсмени з інших регіонів України. Кому не стало сил для перемоги, а хто святкував тріумф, знає Анна Світлична. Хочу показати прийом спина. Беремо захват, а тут так, держати. Звісно, краще було б. Якщо б це було все на ковру з броском, а так це було в стоячці. Можна ще теж з цього захвату взяти плечо. Боротьба вільного стилю, як ще називають самбо, Анжелі та її подруці до вподоби, так само, як і дзюдо. Впевнені, ці навички для дівчат зайвими не будуть. Все, головне – сила, реакція, все. Воно все в житті пригодиться. У спорті Владислава із 6 років, у свої 11 вже має досягнення, виграв всеукраїнський чемпіонат у Харкові. Серія перемог юного спортсмена триває. На свій перший поєдинок хлопець витратив не більше хвилини. Суперник попався легкий, далі буде складніше. На побіду. Позмагатися за головний трофей турніру до Сум з'їхалося більше 100 спортсменів з усієї України. Принимають участь команди з міста Харкова, а також Харківської області, з міста Чернігова, з Кривого Рога і команди міста Сум і Сумської області. Сумчані, я думаю, дуже хорошу конкуренцію составлять всім. І я думаю, ми будемо, та я впевнений, що ми будемо на перших місцях і в наших соревнованнях, і в майбутніх на чемпіонатах України. У спортзалі «Динамо» немає вільних місць. Раз за разом хвиля глядацьких емоцій гучно прокочується залом. Динамічне та захоплююче, самбо поєднує у собі елементи різних видів єдиноборств. На відміну від дзюдо, у ньому немає удушливих прийомів, але є больові. Вірбуємо, ноги не проходимо. Зустрічаємо противника так. Ручки вперед, правильно? Да, все. Понятно, все? Розмяли ушки. Ну, давай, подіймайся! Давай, крути, Никита, давай.
Ця група підтримки із Харкова. Звідти до Сум приїхало 16 спортсменів. За виступом кожного з них уважно стежить тренер. Ну, назад! Стоять! Давай, Никита, парти! Самбо розвивається, самбо це не стоїть на місці, і є чому поучитися і в Сумській області, і в Харківській області. Тому дуже приємно, що ви нас сюди пригласили. Хочу сказати одне, що самбо – це the best forever. У загальнокомандному заліку харків'яни стали четвертими. Обійти їх та закріпитися у трійці лідерів вдалося Охтирці та Ромнам. Пальма ж першості – у господарів турніру. Анна Світлична, Віталій Вірченко, АТВ. На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоєн. Дочекайтесь. Дякую, що з нами. Та до зустрічі.